Друзі, усіх вітаю. Це «Фабрика новин». Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні Роман Конов, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго дня, студія. Доброго дня, глядачі. Слава Україні. Героям слава. Отже, що ми зараз знаємо із офіційної інформації, що відбувається під Бахмутом? Зокрема, пишуть, що Збройні сили України відбили сильний штурм. Пишуть, що розгроблено фанатський спецназ. Насправді дуже така цікава інформація. Кажуть, що там росіяни і танки втратили, і роту ворожого, такого собі добровольчого формування «Еспаньола». Що це загалом таке було? Чи є у вас якась інформація? Що це такі за фанати російського футбольного клубу там зібралися? Ну, насправді втрачають багато своїх цих свинособак там майже кожного дня, і не є виключенням і цей їхній там намагання на прорив. Чим більше їх власне пре на нашу землю, тим більше їх лягає. По конкретних якихось подробицях в етері прямому я б не хотів би говорити. Це може нести якісь там наслідки. Все ж таки аналізують наш інфопростір. Є факт того, що втратили багато своїх цих свинособак. Є факт того, що вони не спроможні до якихось тактичних правильних рухів, і власне добре, що вони не спроможні на це. Ми в свою чергу рухаємось вперед, намагаємось їх контратакувати. Та знову ж таки, для нас ціна успіхів теж висока, і дуже висока. Це ціна життів наших хлопців, наших побратимів, наших військовослужбовців. Їх залишається ще дуже і дуже багато, і роботи попереду ще дуже і дуже багато. Також, до речі, коментував ситуацію біля Бахмуту речник східного груповання ЗСУ Сергій Червата. Він сказав, що окупанти змушені постійно проводити ротацію на бахмутському напрямку через такі великі втрати. Насправді, ось ця ротація, що це означає для наших військових на полі бою? Що це за люди приходять? Чи це щоразу якісь зовсім інші батальйони, інші підрозділи? І кого зараз частіше всього бачите на фронті? Частіше за все зараз це їхні ці частково мобілізовані, яких там власне десь ловлять в глибинки, їх там декілька днів тренують крокувати і потім кидають це пекло. Якихось великого контингенту підготованого їхнього, назвемо це військовими, їх немає. Є заради справедливості, є певні угрупування, певні їхні підрозділи, які вміють воювати, я так розумію, які проходили там не одну гарячу точку по всьому світу, то знову ж таки це не переважна більшість, а це переважна меншість. І основна маса, основна тих, хто зараз пре на нашу землю, це їхні часткові мобілізовані. Тому що, знову ж таки, їх там, повторюся, їх там дуже багато, їх там 140 мільйонів. І ця мобілізація в них прихована, вона ж не припинялася, вона триває. Їх там отмовлюють і кидають сюди. А тут, власне, настає їхня в більшості своїй смерть. І отакий конвеєр, він продовжується. Ну, вже доволі довго він продовжується. Я думаю, що з таким ресурсом і живої сили, в тому числі, який має цей конвеєр, ще може продовжуватись дуже, дуже довго. Тому для більш якісного знищення всього їхнього контингенту, і живої сили, і броні, якої в них, до речі, теж дуже багато, і їхніх артилерійських установок, нам потрібні новітні артилерійські установки, новітня броня, тому що те, що вони мають, воно в них все старе радянське, воно здебільшого невлучне. А ми можемо своїми вдалими і вмілими діями знищувати їх в геометричній прогресії. Власне, якщо ми повернутися до сухих цифр, то і так іде знищення там особового складу і їхніх там установок. Там, ну, якщо ми говоримо про особовий склад, це порядка десь один наш бієць до 15 свинособак та... Знову ж таки, життя нашого військовослужбовця, життя українця, воно безцінне, а життя тих шакалів, воно не варте абсолютно нічого. 100%. Тим часом ми бачимо, що ГУР слідкує за пересуванням вагнерівців, тому що є різна інформація, частково кажуть, що повертаються вони до Росії з Білорусі, бо там, певно, не поділили фінансування Лукашенко і Путін, і також з Пригожиним. Кажуть в ГУР, що поки відсутні дані з приводу того, чи можуть загалом учасники Вагнера повернутися воювати в Україну, але ця інформація, це точно така буде на найближчі тижні, далі невідомо як буде.
Насправді, повернення вагнерівців, чи сьогодні змінило би щось на полі бою, чи можуть вони сьогодні представляти якусь важливу загрозливу силу, нову таку, з якимось, можливо, там новим подихом для української армії, чи все ж таки це вже не має значення сьогодні? Я думаю, що вагнера вже себе використали, вони були розбиті нами там більше ніж на 80%. Потім вони це їхні недолугі і невдалий там похід на Москву. Власне, навіть переворот вони з першого разу не зробили. І зараз там ще якісь чвари в тім Білорусі. Я навіть відверто скажу, я не дуже чув, що там яка ситуація. Але моя особиста думка, я думаю, що вони там якихось великих змін не принесуть. Якщо навіть якимось чином їх ще сюди там перезакинуть, ну подобиваємо ми. Ну, власне, подобивають. Я ж переконаний, що під час відступу за ними ще буде стояти заградотряди з кацапських, цих там чи то кадирівців, чи то, можливо, якісь інші ще підрозділи. І вони будуть просто битися з усіх сторін. Я думаю, що там їм залишиться дуже і дуже недовго жити. Та, власне, знову ж таки, все рівно там на те, що вони собі там, скільки вони там проживуть. Питання в тому, що бажано, звичайно, їх, щоб не на нашій землі не з'явилось, тому що для нас це буде певне утруднення, а для них, я думаю, там без варіантів, там смерті і все, вони просто помруть. Ви згадали кадирівців, така цікава інформація від Генштабу з'явилася, те, що там вже, виявляється, перестрілюють один одного, що, власне, також нам на руку. Нехай там тратять ці всі боєприпаси один на одного, звісно. Пишуть, що кадирівці і дагестанці влаштували таку перестрілку під час знімання пропагандистського ролика. Сталося це на тимчасово повному Запоріжжі, селі Михайлівка. І кажуть, що з обох сторін зафіксовано понад 20 вбитих і 40 поранених окупантів. Це те, чим займаються сьогодні кадирівці на фронті, тому що десь там, пам'ятаю, ще місяць-два тому була інформація, що там ледь не до Бахмута доходять, і Кадиров дуже радів з того, що йому дали можливість загалом після Вагнера кудись там підійти, але все ж таки, чи прослідковуються якісь такі тенденції і на інших напрямках? Та, власне, то ж не є секретом, що Кадиров – це то є тік-ток війська, і ще вони добре вміють пасти овець в горах. Ось це два їхні профілі, якими вони, власне, можуть займатися. Все інше – то пропаганда, і то вмивання непотрібної інформації українцям, в тому числі, виключно кацапи і ПСО. Те, що вони там себе десь поперестрілювали, абсолютно не дивно, як мінімум, те, що вони себе поперестрілювали. Чим більше їх там постріляє, знову ж таки, тим краще це нам, і менше буде роботи і нам, як батальйону «Свобода», і гвардії «Рубіж», і іншим підрозділам. Тому я думаю, що побільше в таких випадків, що вони один одного стріляють, а нам побільше зброї, щоб ще їх і дострілювати, щоб взагалі неповадно було. До речі, пише керівник Офісу Президента, що разом із Зеленським були на фронті і каже, що почув військових про проблеми. Ну, власне, я так пам'ятаю, що вже давно про ці проблеми говорять. Це те, що створює російські безпілотники, зокрема, це ударний «Ланцет» відомий і розвідувальний «Орлан». Каже, що це, звісно, загроза, яку ми не можемо ігнорувати, взяли до уваги, ну і будуть щось думати. Насправді, що сьогодні ці «Ланцети», «Орлани» означають на полі бою? Що треба насамперед? Не вистачає максимум систем ППО, я так розумію. Чого? Це дійсно зараз, на даний момент, є проблемою доволі великою. Для цього потрібно і покращувати і безпосередньо ППО, для цього потрібно покращувати наші РЕП-системи і доустановлювати їх, щоб ми могли глушити передачу сигналу на ці безпілотні літальні пристрої їхні. І знову ж таки, нам потрібно здобувати паритет в тому, щоб і ми могли своїми безпілотниками наносити більшого враження, ніж то ми робимо зараз. Це потрібно вдосконалювати, і думаю, вдосконалювати це потрібно на державному рівні, тому що однозначно волонтери допомагають, волонтери із Легіону Свободи, із інших організацій багатьох. То знову ж таки, його потрібно більше, і наразі все, що до нас надходить, його забагато не буде, і ще найближчим часом його точно не буде. Воно все використовується для того, щоб знищувати окупантів з нашої землі, і є потреба в тому, що більше. Тому що, до прикладу, там «Мавік», як би це зараз не прозвучало, я прекрасно розумію, скільки там він вартує, що це доволі недешева штука,
Та все ж таки це зараз в більшості свої як розхідний матеріал, тому що кацапи мають реп-системи, кацапи їх теж можуть садити і можуть перезаважати нам робити ту роботу, яку ми робимо. Ми, в свою чергу, теж можемо садити і їхні безпілотники, дуже і дуже кріпко заважати їм, та знову ж таки потрібно більше реп-систем, більше ППО, і це все буде приумножатися. Хлопці, наголошую на тому, хлопці, які в нас вміють цим займатися, хлопці є. Потрібно устаткування. Бачимо, що загалом ці дні проходить ще форум «Армія 2023», там за участі Путіна. Вже навіть аналізують аналітики, скільки брехні прозвучало на цьому форумі, тому що вони кажуть, що там понад 80 іноземних компаній представляли якісь певні свої розробки, що, звісно, стосується війни і озброєнь. Насправді, Росія каже, що зараз в них все на найвищому рівні, все виробляється, стільки всього нового, що і НАТО не снилось. А по факту, на полі бою, щось помічено було з останнього часу, щось таке нове, чого не було раніше, наприклад. Якщо говорити про ракети, то так, вже була інформація, що ракети свіжо випущені, які були ще навесною зроблені в Росії, вже були на території України. А от те, що стосується саме ситуації на полі бою, що нового? Я чув, що на цьому форумі РПЦ показали бусик із наметом, в якому там 4x2 чи 4x4, точно не пам'ятаю, в якому можна там щось помитися, і стоять купа-купа ікон. Я не знаю, які там ікони, може там той їхній бункерний в образах стоїть, що добиває їх цей пропагандистська. Але ось про таку їхню новинку на цьому форумі я чув от буквально перед ефіром почув. В них зараз економіку вони дійсно перебудували на воєнний час. Це так. Вони зараз штампують все, що можуть. Є одне але. Вони не можуть штампувати щось зараз якісне, тому що ресурсу живої сили в них достачає, ресурсу розуму в них не вистачає. І ресурсу технологій в них теж не вистачає. Що, власне, це нам відіграє на руку. Ми можемо перемагати в цій війні, це війна технологій. Ми можемо ресурсно, об'єктивно сильніші. Як би це зараз не страшно не прозвучало. Ми можемо їх перебивати розумово, і ми можемо їх перебивати технологічно. Ось це ми можемо робити. Власне, зараз це і намагаємось робити. І знову ж таки, ідеологічно ми можемо їх теж знищувати, тому що ми воюємо за свою країну, ми воюємо за свої сім'ї, за нами стоять наша країна, наші родини, а за що воюють вони, не зрозуміло. Бачимо, ми також зараз дуже багато бавовни і на Росії, і в тимчасово окупованому Криму. Ми розуміємо, що є головною метою так і логістику пошкодити, і, власне, знешкодити ось ці всі заводи, які сьогодні працюють на війну, зокрема в Росії. Якось відчувається після ось таких подій проблеми з логістикою в росіян на протязі всіх цих місяців? Чи насправді сьогодні все як було, і поки що такого відчутних змін немає? Є певні зміни, але після бавовни вони там, тож вона йде в них в тил, та бавовна або їхній кримський міст. У нас, де перебуває батальйон «Свобода» в гвардії наступу «Рубіж», це на Бахмутському напрямку ми стоїмо, то, власне, є у КЦ певні проблеми з логістикою, тому що то, в принципі, величезна у них машина, і то величезний апарат, і там в будь-якому випадку будуть збої. Бавовна тільки додає до тих збоїв ще їм проблематику. Чим більше її буде, тим, звичайно, воно буде все в них погіршуватися і лягати, там логістика буде більше того, і ротаційні дії будуть збиватися, і чим більше, я ще раз наголошую на тому, чим більше у нас буде артилерійських установок, тим більше і провізії в них горітиме, і БК вони не зможуть підвозити. Це дуже-дуже багато факторів на це все впливає. Одним з яких є, звичайно, бавовна, та, яка відбувається на Казані. Повідомлення таке, яке насправді трошки стривожило, з'явилося напередодні у соцмережах. Віце-прем'єрки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Не знаю, чи вже бачили ви це повідомлення, але насправді зараз це все дуже гучно обговорюється в засобах масової інформації. Вона сказала, що війна з Росією триватиме довго і не завершиться
ні до кінця цього року, ані до наступної війни. Не буде це 2-3 тижні, як дехто обіцяв раніше. Ну і, власне, налаштовує так своїм постом українців на таку довгу боротьбу і каже, що, звісно, ми переможемо, але попереду ще дуже всього багато. Як думаєте, чому ось така зміна риторики? Тому що ми вперше чуємо такі терміни від офіційного представника влади. Ну і як це загалом відображається на настрої військових? Тому що, вочевидь, все одно хтось це побачить, прочитає і подумає, ну нічого собі. Сама Ірина Верещук написала, що війна триватиме 2 роки, а то й більше. Так війна дійсно поки що і кінця краю не видно. Зараз іде її гаряча фаза цієї війни. Завершення, особисто моя думка, завершення поки що я не бачу. Я вірю в те, і чомусь я переконаний в тому, що війна завершиться блискавично нашою перемогою, так, що навіть багато хто й не зрозуміє, що вона завершилася. Якось одним прекрасним ранком, раз, і ми перемогли. От я думаю, це буде так. Але коли це буде? Для цього треба працювати. Для цього треба ще дуже і дуже багато, і дуже-дуже упорно, і кріпко, і сильно попрацювати. Працювати не тільки пацанам на фронті, потрібно попрацювати ще і в тилу, потрібно попрацювати і владі, потрібно попрацювати і волонтерам. Звичайно, працюють, допомагають. Але це потрібно ще дуже і дуже багато працювати. І тільки єдиним спільним кулаком ми зможемо ту перемогти. А буде то, думаю, блисковично, швидко, різко. А коли буде, дізнаємось. Володимир Зеленський також таки анонсував раніше гучні рішення з звільнення усіх обласних воєнкомів і каже, що керувати системою загалом можуть люди, які точно знають, що таке війна, наприклад, військовослужбовці, які повернулися з пораненням і далі не можуть виконувати свій обов'язок належним чином на полі бою, вони можуть сьогодні зайняти місце з цих звільнених воєнкомів. Як загалом такої інформації ставитися, наскільки важливим це сьогодні є рішення? Ну, насправді, воно було для ЗМІ точно таким неочікуваним – звільнити абсолютно всіх. Я думаю, потрібно над цим теж. Є люди, які над цим працюють, є люди, які роблять там висновки, проводять аналітику, хто як працює, хто що робить, хто наскільки виконує свої зобов'язання, взяті перед Україною, перед українцями. І взагалом, поганого в цьому рішенні я нічого не вбачаю. В цілому є тут логіка в тому, що щоб так зробити, і тому що дійсно є хлопці, яких ця війна побила і дуже сильно побила. І вони, ці люди, повинні якраз таки робити вже там певні дії, які вони повинні продовжувати воювати, але воювати вже трошки інакше. Воювати вже пояснювати, навчати, добирати, доукомплектовувати. Війна ж це не тільки той, хто стріляє. Війна – це логістика, це забезпечення, це підготовка. Це величезний-величезний комплекс. І для цих людей теж потрібно допомогти їм і знайти себе зараз в цьому жорстокому і надзвичайно непередбачуваному світі. І це є, я думаю, рішення, яке допоможе тим, хто без ніякої фамільярності, але тим, хто не до кінця виконує свої зобов'язання, їх замінити і поставити туди дійсно хлопців, патріотів, які за Україну, які за націю, які за перемогу, які якісно зроблять цю роботу. Ну, звісно, ми знаємо, що передувало ось таким рішенням. Це, звісно, корупція, яка була, яка продовжувалась, на жаль, не лише з початку повномасштабної війни, а загалом за всі 9 років війни в Україні. Мобілізація. Так, ми знаємо, що, на жаль, є сьогодні люди, які хочуть заплатити гроші, щоб отримати собі якісь там певні довідки і не йти на фронт. Військових це відверто дратує, ну і дратує, звісно, людей, які також не розуміють, чого їхні рідні і близькі мають сьогодні воювати, а хтось ні. Що б ви сказали таким людям, які сьогодні ще, на жаль, шукають шляхи, так, дати той самий хабар, тому що тут така сторона медалі з двох сторін, тому що з однієї сторони беруть хабарі, з іншого дають, і тут нічого з цим не поробиш. Що ви можете сказати ось тим хлопцям, які сьогодні, на жаль, ще думають, що можуть якось пропустити цю війну, і що хтось може виграти це за них? Не пропустять. Війни цієї вистачить на всіх. Вона ще буде тривати. І ті хлопці, які
зараз ще не воюють і не потрапили на фронт, я б дав би таку пораду, що тренуйтеся, треба тренуватися, тому що повоюють всі. Її вистачить на всіх. Зараз хлопці, багато хлопців, які є поранені, які просяться повернутися на фронт, але їх не можуть взяти через їхній фізичний стан, через їхнє здоров'я. І через це, я думаю, що ще вистачить війни на дуже багатьох. І ті, хто там намагаються втекти, все рівно, ну куди тікати, від чого тікати, від країни тікати, від себе тікати, від родини тікати, від предків тікати, від нації тікати, від чого тікати і куди. Ну, от мені тяжко зрозуміти, куди можна втекти з цієї ситуації. Я бачу в цій ситуації тільки перемогти і жити вільно, сильно, з дітьми, з внуками в сильній незалежній Україні. Я бачу це тільки так. А тікати абсолютно нікуди. Ззаді стіна, нікуди бігти. Стіна, причому стіна з наших рідних і близьких, їх перестрибнути і втекти, це неможливо. Бачимо, що зараз таки намагаються опитування проводити різні аналітичні центри, соцгрупи, опитування серед військових. Зокрема, от Градус питав причини страху щодо життя після війни військових і що відповіли наші військовослужбовці. Бояться найбільше, за їх версією, це те, що держава про них забуде. Також, що вони або не зможуть знайти роботу, це друге місце, чого бояться військові, не зможуть призвичаєтись до мирного життя, це ще менше людей відповіло, або ж поранення може вплинути на ставлення з боку оточення. Це, зокрема, найменше хвилює сьогодні наших військових. Насправді, це пункт, що держава може забути. Чи боїтесь ви цього, і що загалом розумієте під ось цією фразою «держава має пам'ятати», як держава має загалом допомагати нашим військовим, і що було б таким найкращим варіантом і найкращими гарантіями того, що не дарма сьогодні наші хлопці на фронті воюють? Всі хлопці, які повернуться з фронту, вони будуть потребувати реабілітації. В незалежності від того, чи є в нього фізичне поранення, чи є в нього контузія, травмування якесь, чи там ще щось інше. Всі будуть потребувати мінімум це психологічної реабілітації. Кожен. Тому що те, що хлопці надивилися і побачили на війні, з цим самостійно справляться далеко не всі. І дуже-дуже багатьом потрібна буде реабілітація. І якраз таки в цьому плані це мають бути державні програми, які будуть це реалізовувати, які будуть хлопцям допомагати повертатися від військового життя до нормального цивільного життя, повертатися до родин, повертатися до роботи, повертати їм відчуття справедливості, тому що більшість прийде з загостреним відчуттям справедливості. І ось таким чином, я вважаю, про це не потрібно забувати. Потрібно з людьми пропрацьовувати і психологію поведінки, і психологію повернення, і психологію, в принципі, подальшого життя. Це, що стосується безпосередньо психологічної підтримки. Ще є хлопці, яким потрібна буде і фізична реабілітація, фізична підтримка. Вони вже є, яким це потрібно. І це, знову ж таки, теж буде потрібно пропрацьовувати. Є сім'ї, і сім'ї загиблих, з якими теж потрібно це пропрацьовувати. Це величезний комплекс дій. Я ж говорю, війна, вона не закінчиться так швидко. Навіть після моменту, коли ми перемогли, в нас ще буде тривати поствоєнний синдром, і ще будуть люди, яким потрібна ця допомога, і яким от безпосередньо держава має це забезпечувати. Тому що перемогу роблять солдати, і цим солдатам потім потрібна підтримка. Аналітики Інституту вивчення війни зараз говорять про те, що чого бояться росіяни. Найбільше кажуть, що, зокрема, бояться, що незабаром, вже дуже швидко звільнять наші військові, наприклад, Лівобережжя, Херсонщини, чи бояться, наприклад, заходу до Криму, чи перерізання усіх логістичних таких шляхів. Ви, якщо так говорити, таких, можливо, відчуттях особистих всередині, та, можливо, за розмовами з своїми побратимами, знайомими, чи є якісь такі розмови серед військових, що, от, наприклад, незабаром звільниться Крим, чи, наприклад, очікуємо от-от звільнення Лівобережжя Херсонщини, чи, можливо, там Бахмута. Є якісь такі розмови у вас в вашому полі? Ми всі віримо в те, що це звільниться, а все звільниться, і все ми звільнимо. І Крим звільнимо, і Херсонщину звільнимо, і Донеччину звільнимо, Луганщину, і Запоріжжя звільнимо, ну, Запорізьку область маю на увазі. Все звільнимо. Луганську.
Тільки для цього потрібно те, що я говорив до цього, потрібно декілька факторів. Потрібно всім нам сплотитися і всім нам працювати, потрібно більше озброєння, потрібно більше броні, потрібно більше літальних пристроїв. Хлопці, які вміють, ще раз наголошую, є. Хлопці, які знають, є. Хлопці, які вірять, що вони це зроблять, є. Потрібно устаткування. Ось на цьому от, оце от основне, що потрібно. Ну і, зокрема, таке ще важливе питання, чи готуються вже сьогодні до зими наші військові, тому що, ну, наприклад, в Україні вже ми бачимо, що є різні прогнози експертів, що може бути важка зима, знову ж таки ракетні удари, блекаут і тому подібне. Ми розуміємо, що в цих умовах, звичайно, важко працювати в будь-якій сфері, а особливо на фронті. Чи є якась така вже підготовка до зими, чи є якийсь такий, можливо, прогноз, що осінь-зима цього року буде важча, наприклад, ніж попередня? Звичайно, йде підготовка, йде спектр дій до підготовки, та все ж таки ще йде фактор того, що до зими ще потрібно попрацювати, і ще є інші задачі, які потрібно виконати і зробити. А власне, там, якщо ми говоримо про те, щоб вдягнути бійців і там перезути машини на зимову резину, я думаю, що з цим це так дуже утруючи, з цим там великої проблеми не буде. До зими ще готується там, підготовується насправді великий спектр дій. Я в прямому етері не хочу зараз говорити все, що готується, тому що це може знову ж таки нести там певні наслідки. Воно підготовка йде, так, однозначно йде. Що ж, буду дякувати вам за важливу роботу, яку ви виконуєте сьогодні, за вашу безцінну роботу, за ваш внесок у незалежність України. Буду дякувати вам за важливу розмову. Роман Конан, лейтенант батальйону «Свобода» в гвардії наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Романе, дякую вам. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе. Обов'язково, я впевнена, що ми з вами будемо мати ще не одну розмову. Також закликаю глядачів підтримати наших військових коментарів. Пишіть ваші слова підтримки. Ну і, звісно, дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе кожен.